Далі поговоримо про нову смертоносну зброю, яка, ймовірно, з'явилася в розпорядженні Російської Федерації. Це нові авіабомби. В арсеналі нашого ворога тепер ці бомби іранські. Оглядач німецького видання «Більд» опублікував фото, на яких в Росії, в Курській області, впав іранський дрон разом з авіабомбами «Каїм-5». І, ймовірно, атакувати ті бомби мали Україну. То що це за авіабомби та як ми можемо їм протистояти? Влада Цимбаленко розкаже. Крилатими та фугасними авіабомбами росіяни масово рівняють землею прифронтові райони. З березня місяця окупанти скидають зі своїх винищувачів ІОМПБД-30. Це нова авіабомба, яка має ще більшу дальність за каби. Ми бачимо, що Росія активно займається просуванням саме такого озброєння, яке дозволяє їм, наприклад, скидати авіабомби на велику відстань. І в своєму прагненні нищити ті не зупиняються. На початку тижня військовий експерт німецького видання «Більд» Юліан Рьопке публікує допис, на якому фото приземленого в Курській області іранського безпілотника, озброєного авіабомбами, теж іранськими. Здоровіщі з ракетами. Німецький аналітик стверджує, що ці снаряди – новітні іранські керовані авіабомби «Каїм-5». І цей дрон мав атакувати прифронтові області України. Утім, як часто буває на Росії, приземлився, не досягнувши цілі. Факт, що такий літальний апарат впав на території Білгородської області, може свідчити про те, що росіяни продумують, як застосовувати цей тип озброєння саме для підтримки своїх атак у Харківській області і для підтримки можливих майбутніх провокацій саме на території Сумщини і Сумської області. Авіабомби «Каїм-5» – це плануючі бомби класу «Повітря-Земля» з осколково-фугасною бойовою частиною. Дальність її польоту сягає 40 кілометрів. Вид зброї відносно новий. Іранці виготовили його років зо 5 тому. Бойова частина може складати десь до 9 кілограмів вибухової речовини. Відомо з того, що є в відкритих джерелах, що ця бомба може керуватися за допомогою телевізійного сигналу і що дозволяє наводити її на ціль. Тож такі боєприпаси є більш точними, кажуть військові експерти, і використовувати їх росіяни будуть не масово, як каби, а точково для ураження певних об'єктів, бо вибухівки у них бракує. Можуть бути призначені там для ураження важливих цілей на полі бою, як то, наприклад, ті ж установки засобів проти повітряної оборони, пункти управління, радіолокаційні станції. Носієм цих авіабомб є «Мохаджер-6» – іранський безпілотник, призначений для розвідки та бойових операцій. Одночасно може нести до 4 таких бомб. І що цікаво, цю зброю Іран передав Росії не вперше. Їх використання вже фіксували у 2022-му. Силами РЕБ вдалося приводнити на Чорне море такий тип дронів із такими ракетами. Українські спеціалісти, зокрема Головного управління розвідки, їх детально вивчили. Також зафіксовано, що були випадки на території Криму, коли росіяни своїм РЕБом подавляли цей дрон. Тоді застосувати саме авіабомби не вдалося. І скільки їх отримала Росія від Ірану, теж достеменно невідомо. Як і те, чи відповідають ті усім заявленим характеристикам. Утім, навіть з невеликою бойовою частиною це все ж бомба, яка несе руйнівну силу. Експерти кажуть, протистояти такому виклику варіантів є декілька. Треба збільшувати відстані роботи засобів радіоелектронної боротьби, створювати більш потужні системи, які будуть працювати на відстані там понад 20 кілометрів. І це дозволить нам суттєво вплинути на можливості таких БПЛА, не допускаючи їх на територію України. Ну і, звісно, це унеможливлює, наприклад, навіть запуск засобів таких ураження. І головна протидія на будь-яку нову загрозу з неба від росіян – підсилення протиповітряної оборони. Адже якщо будемо мати ешеленовану систему ППО, пройти її іранському дрону буде майже неможливо. Влада Цимбаленко, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».